Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті minregion.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. Вечір добрий тим, хто приєднався до нас щойно. Тема дня на каналі Кіровоград. І в нашій студії сьогодні Микола Михайлович Ковальчук, голова Кіровоградської обласної ради. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Спасибі за те, що знайшли час для програми нашої. І нашим глядачам, я нагадаю, ми про це вже говорили в новинах, що сьогодні відбулася заключна у цьому році остання сесія обласної ради. І про неї будемо говорити сьогодні. Отже, Микола Михайлович, центральний регіон сьогодні, точніше, зміни до програми були ухвалені. Ми багато про це говорили, про те, як їх збирали, про те, якого змісту вони. Але це ухвалення не пройшло без суперечки. Що стало причиною для того? Я думаю, що причина, вона не є такою амбіційною чи складною. Просто зараз опозиційна група практично по кожному питанню або дає певні свої пропозиції, які не носять такого соціального серйозного ефекту, або певні декларує звернення, які надходять від мешканців нашої Кіровоградщини, про які ми знаємо. Тут питання виникло і пов'язано було з тим, що депутат обласної ради Чорний Іваненко підкреслив те, що не є реальність тих цифр, які затверджені програмою «Центральний регіон 2015». Треба сказати, що в повторному вже виступі від депутата обласної ради Серпокрилова Віктора Миколаївича прозвучало інше, що програма, як живий організм, потребує коригування, вона потребує змін, і вона є життєвою. Вона не може бути константою якоюсь зашкарублою і не потерпати змін. Тому тут таких глибинних процесів щодо програми і актуалізації програми «Центральний регіон 2015» не відбулося. Все проходило жваво і затверджували всі пропозиції, які поступили від Кіровоградської обласної асоціації місцевого самоврядування в області, від постійних комісій, чотирьох постійних комісій обласної ради. Пропозиції надходили від громадських організацій, і пропозиція заключна відійшла від громадської ради круглого столу експертів. Всі пропозиції були враховані, і навіть звернуто увагу і на ті зауваження, які висловила опозиційна сторона. Народний депутат України Валерій Михайлович Кальченко, Чорний Іваненко. Вони є певні також слушні. Ми повинні прислухатися до голоса, подивитися, які зміни треба, можливо, внести в майбутньому або скоригувати. Але на сьогодні ми прийняли так, як запропонували депутати, запропонувала громадськість і запропонували постійні комісії обласної ради. Микола Михайлович, ще одне питання про соціальний гуртожиток у Пантаївці теж стало таким, скажімо, по-перше, обговорюваним, а по-друге, громада зреагувала на таке рішення. Розкажіть більше про це. Оце питання, воно більш серйозне, тому що воно затронуло серця людей, які там працюють уже довгий час у цій Пантаївській загальноосвітній школі-інтернаті. І школа, яка вже більше як 54 роки функціонує в Пантаївці. Нам, перш за все, треба, якщо перепрофілювати або змінити напрямок діяльності того чи іншого закладу, треба проглянути в перспективі, як будуть трудовлаштовані люди і щоб не було певних соціальних збурень. Ми боремося за кожне робоче місце і ліквідація робочих місць в нашій соціальній інфраструктурі повинна проходити надзвичайно коректно і розумно.
Тому в ході дискусії, вона була нормальна, зачитали звернення, було повідомлено мною і не тільки звернення, а і рішення Пантаївської селищної ради, їхні прохання, щоб не перепрофільовувати цей заклад. А викликало те, що у цьому закладі буде у Пантаївській селищній раді соціальний гуртожиток для уже підлітків і людей, які мають 18, біля 18 років. Це говорить про те, що якщо немає у Пантаївці роботи, то соціальний гуртожиток є соціально інколи, ну я вибачаю за це слово, ну здається територіальній громаді, що небезпечний. В розмові із Цапюком Степаном Кириловичем, Олександрійським міським головою, з постійними комісіями прийшли до згоди, що треба сісти за стіл переговорів. Ми рішення прийняли щодо оптимізації школи, шкіл-інтернатів, і в тому числі по відношенню до Пантаївської школи. Але сядемо і обміркуємо, яким чином або передати цей цілісний майновий комплекс Олександрійській територіальній громаді, Пантаївська селищна рада відноситься якраз до Олександрійської міської ради. І вони можуть у цьому закладі зробити школу, бо їхня школа у Пантаївці в приспособленому приміщенні. І ми все будемо робити для того, щоб цього соціального збурення людей не було, щоб всі були трудовлаштовані і цей процес пройшов плавно, гарно. І ще одне питання, воно стосується життя не тільки області, а й України загалом. Я про те, що бюджет на наступний рік так і не ухвалений державний. Що це значить для Кіровоградщини, для пересічного кіровоградця? Я думаю, з цього трагедії не треба робити. Звичайно, 2013 рік був напружений. В кінці 2013 року ми маємо стабілізацію фінансової системи України. Все чітко працює. Заробітну плату, пенсії і соціальні допомоги ми виплатимо в повній мірі. А на Раді регіонів президент сказав і дав відповідні доручення. 16 січня Верховна Рада України затвердить бюджет. Ми два місяці будемо жити, місяць-два місяці країна буде жити по 1/12. Цей фінансовий ресурс, 1/12 минулорічного 2013 року, повністю забезпечує виплату премії, соціальні виплати. Він тільки не дає можливості виплатити капітальні видатки. Ми їх прискоримо виплату у наступних періодах. Тобто захищені статті будуть захищеними? Захищені в повній мірі. Цим можна завершувати нашу програму. Спасибо. Так оптимістично. І я вам пропоную напередодні Нового року все-таки звернутися до наших глядачів через те, що залишилось буквально кілька вже днів і, мабуть, вам є що сказати. Дуже вдячний. Щиросердечно від душі вітаю мешканців Кіровоградщини з новим наступаючим 2014 роком. Я бажаю всім, перш за все, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, добробуту, спокою і загальної нашої української удачі, патріотизму, направлено на розквіт нашого краю і України в цілому. Я впевнений, що Кіровоградщина буде регіоном стабільності і спокою з наступаючим новим 2014 роком. Дякую, Микола Михайлович. І нашим глядачам я ще раз нагадаю, що в темі дня сьогодні був голова обласної ради Микола Михайлович Ковальчук. Тема дня була на каналі Кіровоград. Спасибі. Спасибі.